Вітаю вас в ефірі. Програма про важливе. І сьогодні у нас в гостях заступник начальника управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації Олександр Панчук. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, спершу поговоримо про проблему сміттєзвалищ. Я знаю, що, за словами голови облдержадміністрації Степана Барни, в нашій області знаходиться близько 740 сміттєзвалищ. Так. так, скажіть, будь ласка, чому було вирішено відмовити розмістити у нас львівське сміття? Голова обласної адміністрації має всі підстави говорити про те, що в нас в області розміщено біля 740 сміттєзвалищ, тому що всі вони знаходяться на балансі відповідних органів місцевого самоврядування, тобто є у власності відповідних громад сільських, міських селищних. І тому, коли постало питання про те, що розглянути можливість надання допомоги Львівській громаді стосовно додаткового розміщення твердих побутових відходів на території області, то обласна державна адміністрація з цим питанням звернулася за порадою до голів сільських, селищних, міських, ну, в основному до голів міських та селищних рад. Для того, щоб вислухати їхню думку, тому що тільки вони можуть сказати, наскільки у них зараз є можливість розміщення додаткових обсягів твердих побутових відходів на сміттєзвалищах, які знаходяться в, на їхньому балансі. І за результатами отриманих відповідей від голів місцевого самоврядування стало зрозуміло, що. Більшість цих сміттєзвалищ, бо в основному це є сміттєзвалища, вони на даний час є перевантаженими. На даний час ці сміттєзвалища експлуатуються без дотримання відповідних санітарно гігієнічних та екологічних вимог. І у зв'язку з цим зрозуміло, що до навантаження їх ще додатково великими обсягами. Твердих побутових відходів в сусідній області це становило би, ну, відповідні трудності для цих громад. Тому більшість громад відмовили у можливості розміщення додаткових обсягів в себе на сміттєзвалищах. Відповідно, узагальнивши всі їхні інформації, була підготовлена відповідь до Львова. Там у Львові не раз говорили про те, що можлива екологічна катастрофа. Наскільки ймовірна є екологічна катастрофа через проблему сміттєзвалища, якщо вона не буде вирішена, оскільки ми є сусідньою областю і можливо це і вплине на нас. Розумієте, можливо, ще і на рішення голів органів місцевого самоврядування, ще й на їхні рішення вплинуло те, що досить ну такі були. Негарні випадки, коли ряд транспортних засобів, які були загружені сміттям у Львові, зупинилися на території Тернопільської області і під покровом ночі в основному вигружали це сміття на території нашої області, це було зафіксовано і на території Малишвецького сміттєзвалища. Це було на території Бережанської міської ради і біля Лановець. Тому зрозуміло, що основна Загроза для нашої області, так як сусідне як це сусідня область, це є загроза в тому, що ну, можливе. Несанкціоноване завезення, чергове завезення твердих побутових відходів, хоча з цієї точки зору працюють усі відповідні контролюючі і правоохоронні органи для того, щоб унеможливити такі випадки несанкціонованого завезення і розміщення побутових відходів несанкціонованого на території нашої області. А якщо говорити про взагалі про проблему, і загрозу, яку можуть становити тверді побутові відходи в нашій області, то, зрозуміло, це питання постійно знаходиться на контролі голови обласної державної адміністрації, нашого управління. І, до речі, Зовсім недавно закінчила е, роботу е, е, за дорученням голови обласної адміністрації е, робоча група, яка якраз вирішувала комплексне питання е, поводження з твердими побутовими відходами в області. І за результатами роботи даної групи е, робочої, і е, за аналізом усіх е, можливих варіантів вирішення питань е, поводження з твердими побутовими відходами для того, щоб унеможливити нам повторення такої Ситуації в області, як була у Львові, було внесено пропозиції до змін до нині діючої програми охорони навколишнього природного середовища, яка була зовсім недавно схвалена на колегії. І цими змінами передбачено створення таких зональних сміттєпереробних підприємств в області. Це Стосується декількох районів, які будуть охоплювати відповідні зони області і обслуговувати десь в середньому біля 150 тисяч населення. І у цих зонах планується організувати спорудження сміттєпереробних підприємств, які би могли б, я кажуть, зняти оцю цю напругу щодо розміщення твердих побутових відходів, Не санкціоновано зняти напругу з розміщення сміттєзвалищ, які часто знаходяться на території. Сільських, міських селищних рад, які там розміщуються стихійно, От, все це мало би вирішити через впровадження оцих заходів, які запропоновані у програмі, яка найближчим часом буде подана на затвердження змін до програми, яка буде подана на затвердження до Тернопільської обласної ради. Наскільки я розумію, це зараз лише плани конкретних кроків до цього ще не зроблено. Робляться кроки по, по першому етапу вирішення. Рішення цієї проблеми це відведення земельних ділянок під розміщення цих сміттєпереробних підприємств. Е, наскільки... Ми знаємо, Тернопільська міська рада вже завершення розроблення такої земельної документації по земельній ділянці в Малишівцях. Зараз ця документація знаходиться на розгляді у обласній адміністрації. Аналогічно проводяться роботи в інших районах, де мають бути споруджені дані підприємства, тому що першим етапом це обов'язкове відведення земельних ділянок, бо жоден інвестор, який би вкладав кошти у цю Цю доволі прибуткову е, сферу діяльності, яка на Заході е, дає значні прибутки, це не е, буде е, реалізовувати свою діяльність, якщо він не буде знати, що під це відведена відповідна земельна ділянка. Скажіть, будь ласка, досі в нас в області жодної сміттєсортувальної лінії не було? Так? Ні, це неправда. Е, на даний час в нашій області є поки що єдина. Функціонуюча е, сміттєсортувальна лінія, яка правда е, побудована за кошти е, приватні кошти інвестора. Її потужність 50 тисяч тонн в рік. Е, вона розміщена в Теребовлянському районі біля села Плебанівка. Там же функціонує паспортизоване сміттєзвалище Теребовлянське, і інвестором при побудові з цієї сміттєсортувальної лінії взято в оренду дане сміттєзвалище. І відповідно зараз це підприємство на цій сортувальній лінії по укладених угодах вивозить тверді побутові відходи з усього Теребовлянського району та сусідніх. Районів, тобто, ну аналогічними кроками, якщо будуть робитися і заходи, які запропоновані в програмі по інших зонах області, я думаю, що відповідна нагрузка по питанню накопичення твердих побутових відходів на більшості сміттєзвалищ буде знята, тому що ці заходи передбачають саме. Вилучення ресурсоцінних відходів з складу твердих побутових, в яких їх знаходиться біля 80%. в нашій області ще значна проблема пов'язана із забрудненням води. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є інформація, найбільше забруднюють угу. води промислові підприємства чи все-таки від населення? Я знаю, що в кількості то за минулий рік понад 70 мільйонів метрів кубічних стічних вод потрапили загалом води. 에... Чи значна ця кількість? 에... Значить, якщо ну, 70 мільйонів це просто зворотних вод. Серед них багато є нормативно чистих вод. Тому ми, як екологи, оцінюємо забруднення поверхневих вод зворотними водами по кількості. Так званих забруднених зворотних вод. Це ті, які не очищені або недостатньо очищені. Вони в сумі за останніми даними статистики, поверхневі водні об'єкти області поступили біля 2,2 мільйонів метрів кубічних забруднених зворотних вод. Якщо проаналізувати який вклад різних підприємств у цих 2, більше 2 мільйонів метрів кубічних забруднених вод, то 80% у складі цих забруднених вод це є стоки підприємств житлово-комунального господарства. Якщо назвати передовиків в лапках серед цих підприємств житлово-комунального господарства, це на першому місці це Чуртківський водоканал. По обсягах скидів неочищених зворотних вод. Другим таким основним забруднювачем поверхневих вод є Кременецьке комунальне житлово-комунальне підприємство і третім це з найбільших забруднювачів житлово-комунального господарства, це є Бережанське комунальне підприємство. Причина, зрозуміло, одна. Якщо там і побудовані були колись каналізаційні очисні споруди, всі вони з часом перестали забезпечувати нормативну очистку, і відповідно забруднені стічні води від цих комунальних підприємств, від житлово-комунального сектору потрапляли у воду. Наскільки я знаю, в Бережанах побудовані вже чи реконструкція е, ну, відбулася е, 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 в Бережанах частково питання вирішено з очисткою зворотних вод. Тому що в Бережанах у 2015, у 2015 році е, були здані лише каналізаційні очисні споруди житлового кварталу по вулиці Корольова. Це лише частинка е, з тих е, неочищених зворотних вод, які нарешті попали на очистку. Е, нарешті е, зворотних вод від бережан вже розроблений. Проєкт загальноміських каналізаційних очисних споруд і питання лише за отриманням коштів для реалізації даного заходу. А взагалі, якщо говорити про вирішення питання щодо зменшення обсягу оцих забруднених зворотних вод, то я можу сказати, що. Якщо до 2015 року серед міст і селищ, з 35 міст і селищ області, 24 були обладнані каналізаційними очисними спорудами, і з них лише декілька працювали ефективно, то після 2015 року, протягом 2015-2016 року, Завдяки ну, десь виділенню коштів з усіх джерел, особливо з Державного фонду регіонального розвитку, вдалося побудувати біля 11 об'єктів житлово-комунального господарства, зокрема, з них 9 каналізаційних очисних споруд в районах області. Відповідно, оця цифра очікується, що оця цифра забруднених зворотних вод 2,2 мільйона значно. Зменшиться, тому що відповідно ті стічні води будуть очищені на зданих в експлуатацію нових очисних спорудах. Скажіть, скільки в цьому році планується оновити очисних споруд в області? Зараз працює обласна комісія з розгляду проектів, поданих на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку, і на цю комісію з районів було подано 18 проєктів, які стосувалися. Будівництва та реконструкції об'єктів очисних споруд та насосних станцій у населених пунктах області. Якщо частина з них попаде на фінансування, значить до цих 11, які протягом двох років вже були збудовані, ще частина буде, як кажуть, питання вирішено стосовно будівництва цих об'єктів. Поки що результати комісії ще, ще, їх ще немає, тому що комісія тільки працює зараз. Обласна. На жаль, наша програма підходить до завершення. У мене є ще останнє питання. Я знаю, що сьогодні Всесвітній день дикої природи. Скажіть, в нашій області ще збереглися якісь зони з дикої природи? Можна досить. Цікаві знайти ділянки, де ще залишилася у такому первознаному стані наша природа. Це, це багато їх є у природному заповіднику Медобори який створений якраз для цього. Частина їх є у двох національних парках: це Кременецькі гори і Дністровський каньйон. Всі вони знаходяться під охороною держави. Це такі ділянки, частина лучної, частина рослинності, частина лісових ділянок, де можуть бути такі рослини, які... В більшості випадків вже зникаючи, знаходяться у червоній книзі, і оці установи природно-заповідного фонду вони якраз і своєю діяльністю займаються тим, щоб зберегти ці от важливі для майбутніх поколінь об'єкти природи, які можуть давати велику користь і освітню, і культурну, і в багатьох інших питаннях. Я вам дякую за розмову. Дякую, що завітали до нас сьогодні у гості. Дякую. А глядачам нагадую, це був Олександр Панчук, заступник начальника управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації. Дякую, що були з нами до зустрічі на телеканалі. НТБ.